Вітаю вас, добрі люди! Увага! Цей матеріал має інформативний характер і в жодному разі не є прямою рекомендацією до дії. Ми спираємося на науку та досвід, але ж кожен виноградник, він унікальний. Тому, звісно, остаточне рішення завжди залишається за господарем. Ну а тепер до суті. Отримали просто чудове запитання від підписника. І я більш ніж упевнений, що воно хвилює багатьох виноградарів. Звучить воно так. Чи немає досліджень по холостих пагонах? Буває їх забагато. Чого їм не вистачає для викидання суцвіть? Це, знаєте, справжня детективна історія на винограднику. І сьогодні ми спробуємо її розплутати. Гаразд, давайте зануримось у цю загадку холостих пагонів. І одразу скажу головний спойлер. Відповідь на те, чому цього року пагони порожні, насправді криється в подіях минулого сезону. Так, щоб зрозуміти сьогодення, нам доведеться здійснити таку собі подорож у часі на рік назад. І ось наша карта для цієї подорожі. Погляньте на схему. Вона показує ключовий момент. Майбутнє гроно закладається за цілий рік до того, як ми його побачимо. Це дворічний цикл. Дивіться, на етапі 1 навесні першого року все тільки починається. Потім на етапах 2 і 3 зародок суцвіття тихенько собі розвивається всередині бруньки ціле літо. І тільки наступної весни на етапі 4 він нарешті показується світові. Дослідники Хедаятулла Саларі та Зіаула Ахмадзай розклали цю 12-місячну подорож на 3 чіткі етапи. Отже, перший етап – це формування так званих анлагенів, або, простішими словами, незадиференційованих зачатків. Це відбувається пізньою весною першого року. Другий етап – це вже формування примордіїв суцвіть, тобто зародків, у яких вже можна розпізнати майбутнє гроно. Це відбувається влітку. І тільки на третьому етапі, вже навесні другого року, утворюються безпосередньо зародки квіток. Так от, найцікавіше починається з цієї крихітної грудочки тканини під назвою анлаген. Уявіть собі, це як роздоріжжя всередині бруньки. Цей зародок стоїть перед вибором – стати плодоносним суцвіттям або перетворитися на звичайний безплідний вусик. І головне питання, яке нас турбує – а що ж змушує його обрати той чи інший шлях? Добре, тепер ми знаємо, що це критичне рішення приймається в перший рік. Давайте тепер подивимось, які саме фактори минулого сезону впливають на цей доленосний вибір – гроно чи вусик. Всередині рослини йде постійне перетягування канату. Це справжня гормональна боротьба. З одного боку в нас цитохініни. Вони, так би мовити, кажуть «давай цвісти» і підштовхують анлаген стати гроном. А з іншого боку – гібереліни, які навпаки цей процес гальмують. Оглядова стаття Марії Кармова-Сконцелос якраз і підкреслює, що баланс між цими двома гормонами – це один з ключових факторів, що визначають майбутню врожайність. Але не одними гормонами все вирішується. Навколишнє середовище грає, можливо, навіть вирішальну роль. І тут увага! Найважливіше – це сонячне світло, яке потрапляє на листя минулого року, а не на самі бруньки. Саме листя – це сонячні батареї. Затініть їх, і врожайність наступного року різко впаде. Те ж саме і з температурою. Холодна весна минулого року може, по суті, приректи врожай цього року ще до його початку. Тепер давайте про енергію, про гроші, так би мовити. Уявіть запаси вуглеводів у лозі, як її особистий банківський рахунок. Ця діаграма чудово показує. Навесні кущ активно витрачає свої заощадження, щоб рости. А потім, після збору врожаю, він ціле літо і осінь працює, щоб поповнити цей рахунок на наступний рік. І якщо після збору врожаю умови були погані, скажімо, стрес, посуха, рання втрата листя, то новий сезон кущ починає з порожнім рахунком. Йому просто фізично не вистачає енергії, щоб закласти багато плодових бруньок. А ось і неспростовний науковий доказ від Ларлі Вільямса з Каліфорнійського університету в Девісі. Цей графік, він просто ключ до розуміння всього процесу. Він показує, як швидко зростає відсоток плодоносних бруньок протягом сезону. Подивіться на цю криву. До моменту верайзену, це коли ягоди тільки-тільки починають забарвлюватися, доля майже 80% бруньок вже вирішена. Розумієте? Рішення прийнято, і воно, по суті, незворотнє. Ну і, звичайно, живлення.
Тут найголовніше – це баланс. Надлишок азоту – це, мабуть, найпоширеніша помилка. Він викликає так зване жирування, шалений ріст зеленої маси. А що це означає? Правильно, затінення і відтік енергії від бруньок. Водночас нестача фосфору чи калію – це ніби будувати дім без цегли. Брунька просто не має з чого формувати майбутнє суцвіття. Отже, ми з'ясували, як брунька може просто не отримати команду стати плодоносною. Але що як команда була, суцвіття всередині заклалося, а врожаю все одно немає. Це приводить нас до другого підозрюваного у нашій справі – некрозу бруньок, або, простіше кажучи, їхньої загибелі. А тепер подивіться на це. Це речові докази з місця подій. Ми зазирнули глибоко всередину бруньки. Зліва – мертва первинна брунька. Чітко видно некротичну, тобто відмерлу тканину. Ось такий вигляд часто має холостий пагін зсередини, ще до того, як він навіть встиг розпуститися. І тут вчені виділяють два основні типи цього відмирання. Перший – це опосередкований рослиною некроз, або PMBN. І це, мабуть, найцікавіше. Рослина через внутрішній стрес сама вирішує, що ця брунька їй не по кишені, і, по суті, приносить її в жертву. Другий тип – це некроз, пов'язаний з ушкодженням IBN. Тут все простіше. Його викликають зовнішні фактори – хвороби, шкідники, погода. То що ж змушує кущ знищувати власні бруньки? Дослідження з дисертації Лакшмі Васудеван з Політехнічного інституту Вірджинії вказують на знайомих нам винуватців. Низький запас енергії через перевантаження минулого року, занадто сильний ріст пагонів, затінення і знову цей гормональний дисбаланс. Бачите, все взаємопов'язано, все повертається до одного й того ж. Ну і, звісно, є зовнішні вороги. Огляд Хосе Урбезе з Каліфорнійського університету в Девісі показує, що це можуть бути патогени, екстремальна спека або водний стрес. А також шкідники, наприклад, крихітний бруньковий кліщ, Коломерус вітис, який проникає всередину і з'їдає майбутній врожай. Ну і про морози, звісно, не забуваємо. Гаразд, ми зібрали всі докази, розглянули умови минулого року, гормони, живлення і навіть способи, якими брунька може загинути. Тепер давайте складемо всю цю мозаїку докупи і дамо нарешті чітку відповідь на початкове запитання. Отже, повертаємось до головного. Чого ж насправді не вистачає тим самим холостим пагонам, щоб вони дали нам суцвіття? Відповідь, як ви вже зрозуміли, не в одній причині. Це цілий рецепт, якого потрібно було дотриматись минулого року. По-перше, достатньо сонця на листі. По-друге, правильний гормональний баланс. По-третє, повний банківський рахунок енергії. По-четверте, збалансоване живлення без перебору з азотом. І нарешті, по-п'яте, здорове, безстресове середовище, щоб захистити цю дорогоцінну бруньку протягом довгої зими. Тому ключовий висновок нашого розслідування такий. Доля цьогорічного врожаю була вирішена минулого літа. Головне – не намагатися виправити ті холості пагони, які ми бачимо сьогодні. Це вже марно. Головне – це створювати плодоносні бруньки на завтра. Лайк і підписка на канал дуже вітається. І до вашої уваги триває прийом замовлень на вегетаюючі саджанці винограду, щеплені на підщепи світової селекції Кобер 5ББ та РР10114. Повний каталог доступний у шапці каналу. Тисну долоню.